27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Він проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року. Співавторами документу виступили 100 держав світу. З цієї нагоди пам'ятні заходи відбулись і в Миколаєві. Резолюція Генеральної асамблеї ООН розроблена в пам'ять про жертв нацистського терору під час Другої світової війни. На державному рівні Україна приєдналась до відзначення міжнародної дати у 2012-му. Вона обрана не випадково. Цього дня у 45-му війська 1-го українського фронту звільнили в'язнів концтабору смерті Аушвіц-Біркенау. В період з 41-го по 45-й там закатували майже 1,5 мільйона людей, з них понад 1 мільйон євреїв. Сьогодні ми традиційно в цей день вшановуємо пам'ять мільйонів загиблих від геноциду. Сьогодні ми традиційно збираємось для того, щоб поклонитися тим, хто вижив, і сьогодні має можливість розповідати нам усім і нашій молоді особливо про трагічні віхи нашої історії, яка говорить про те, наскільки недопустимі прояви будь-якої ксенофобії, нацизму і тоталітарних режимів. Хоча план нацистів по тотальному винищенню єврейського народу не вдався. Відродилась держава Ізраїль, євреї, які живуть на пострадянському просторі, зокрема в Україні, отримали право на відновлення культури, традицій і вивчення власної історії. И это даже наш общинный центр это подтверждает, вот общество еврейской культуры, благотворительный фонд, который там работает. И вот даже этот знак, возле которого мы стоим, это тоже результат нашей работы, вот именно опровергающий вот эту вот идею, мысль об уничтожении народа. Мы живы, мы трудимся. До пам'ятного знаку, звідки в роки війни на розстріли, вивезли 10 тисяч євреїв. Жителі Миколаєва, учасники мітингу, поклали квіти. А ввечері вони запалять 6 свічок на згадку про 6 мільйонів невинно вбитих громадян. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.